Не знаю, бачимо, якби я пишу зараз портрет, портрет він сам по собі великий, має 2 метри. Ну і для того, щоб не стояти, да, і рука, щоб не була витягнута, тому що довго стояти воно якби важко. Да. Тому, от бачите, можна нахиляти отак портрет, портрет можна так нахиляти, і як під углом 45 градусів. Ну, звичайно, для цього, для початківців, це, звичайно, дуже важко, тому що для того, щоб так під таким углом писати портрет, звичайно, треба вже мати певні навики, опит. Ну, пробувати можна пробувати, тому що ми зараз обновлюємо бороду, і під цю бороду нам теж треба кинути такий, якби, легонький фон нам треба кинути. І ви бачите, ми якби такі кинули кольорові такі плями на лице, якби основні. І зараз я стараюся навкруги якби кинути такий кольоровий фон для того, щоб на перспективу, да, щоб на перспективу я міг відчути повністю кольорову гаму. Тому що колір він якби сам по собі, ти малюєш, іде привикання, але, наприклад, оцей світлий колір навкруги, наприклад, обличчя, або та як, наприклад, одежа тут у нас навкруги, іде темного кольору, і фокусна особливість ока, вона деколи якби нас веде у такий обман. Тому з першого заходу попасти у тон, у колір 100%, воно практично дуже важко. І, звичайно, воно з однієї сторони важко, з іншої сторони і не потрібно, тому що, наприклад, бачите, ми зараз робимо таку підготовку, фонову якби підготовку, і потім, ну і ще є такі, якби, от я так, навіть вже коли написав, вже навіть коли прописав фон, зробив, якби, ну і ви бачите, я це обично не практикую, такі відео майстер-класи, але буває, що задають мені різні напрямки, різні техніки, різні, якби, стилі виконання портрету. Ну і такі, наприклад, якби у мене стиль 3D. І коли малюєш, треба дуже точно все чітко вимальовувати. І виникає питання, деколи задають таке запитання, що це наша якби фотографія. Ну, якби друк на холсті, фотографія. Ну, у людей таких якби без опита. Ну, буває, що навіть у художники вони такого низького якби рівня, вони не можуть відчути і зрозуміти самий процес і самий якби уровень виконання. Тому я хочу зараз показати, наприклад, як виконується сложний такий по виконанню портрет. Ну, якби від початку до кінця. Ви бачите, тут накидано олівцем зроблено деякі йдуть кольорові плями. Все далі, решта я буду вже теж робити якби кісточкою. Ну, буває таке, що я кісточкою зразу пишу, без прописки олівцем. Ну, тут, бачите, є прописка олівцем, так як мені ще буде на перспективу допомагати мені цей процес виконувати помічник. І ці основні кольорові такі плями буде якби прописувати, така буде фонова якби прописка. Тому ну,
трошечки прискорить сам процес виконання. Thank you.
Amen.